Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Тому не дуже вдалий удар. Зараз може бути небезпечно вже біля інших воріт. Натомість Стівка Білгород після 5 ігор має лише одну перемогу та 4 поразки. На жаль для них вони зараз ідуть на останньому місці. Зараз можна забивати! Вечик. Зараз ще один кутовий, якраз таки Дігтярову відкривається. Чи буде він отримувати передачу? Так, іде передача на нього, удар від нього, Дігтярова! І гол! 1-1 рахунок стає в цьому матчі на 10-й хвилині. На 11-й хвилині забиває. Треба трішки заспокоїтись. Зараз вихід 2-1, удар поворотом, проте за добивання, так не добивання, а просто Банніков на місці. Як красиво вирішує цей епізод Мамедов і забиває на 12-й хвилині матчу. У мене втрачає м'яч Дігтярьов іде на всіх, проте зупиняють його захисники. Лисюченко б'є поворотом. Лисюченко. Невдала передача від Лисюченка. Обрізка. Зараз можна бити. Мамедов і забиває. Мамедов робить рахунок 1-3. 14 хвилин матчу. Ось такі у нас 3 хвилини. Рахунок. Ігнатенко проходить, прострілює, проте Блейчик втрачає м'яч, удар поворотом завдає. Як каже приказка, поспішиш, людей насмішиш, і Дігтярьов з... Ну що, 2 секунди і зараз буде свисток лунає від арбітрів нашої зустрічі, а це значить, що у нас перерва. Втрачається м'яч і зараз вже шненько поворотом з гострого кута і забиває капітан команди. Дігтярьов втрачає цей м'яч, але забирає його назад у Пилипенка. Удар поворотом. Юрко закидає на Мамедова. Мамедов. Підключення від Семенова. І Семенов забиває.
Брукліни вдало обороняються. Зараз Дігтярьов з м'ячем опірує двохравців. Удар поворотом від Дігтярьова. Штеньку добиває. Перепрошую, штеньку від добивання. Значитись зараз Дігтярьов, втрачається м'яч проти Лисиченка і все-таки Лисиченко підскользнувся, так, сам. Дігтярьов не заважав йому, точніше заважав, але в межах правил зараз. Залишається одна секунда в нас до кінця матчу і, напевно, вже можна привітати все-таки Бруклін з перемогою. Остаточний рахунок 10-2 і шостий матч без команди Бруклін. Ну, а цей матч для вас коментував Владислав Ващенко і почуємось.